Уперше в історії Генасамблея ООН комплексно у всіх нюансах розглянула ситуацію в Україні. Щоб це питання внесли до порядку денного, українські дипломати домагалися кілька років. Які головні меседжі у промові Петра Порошенка з ООНівської трибуни, розповість Дмитро Анопченко. Підтримка України в ООН величезна. На засіданнях Ради безпеки, коли мова заходить про Донбас або Крим, Росія або у меншості, або дуже часто взагалі наодинці. Але в Радбезі у Москви є важіль і серйозний правовето. Тому для України настільки важливим є цей альтернативний ООНівський майданчик – Генеральна асамблея. Тож для виступу з трибуни на це засідання прилетів особисто президент. Український народ не збирається відмовлятися від своєї здобутої дорогою ціною незалежності і ставати на коліна перед агресором. Російська агресія закінчиться, як тільки кремлівське керівництво вирішить її зупинити і вивести свої війська з території України та повернути контроль над українсько-російським державним кордоном тим, кому він належить. Що цікаво, українське питання вдалося включити до порядку денного Генасамблеї восени 18-го. І щоб це стало можливим, кілька минулих років дипломати билися із бюрократичною машиною. Використовуючи цю можливість, президент просить світ підтримати реформу Радбезу, обмеживши Росію. У 39-му році за свою агресивну поведінку Москва була виключена з Ліги націй. Правильний і виправданий хід. Можливо, настав час поставити Росію на місце. Почати з позбавлення її права вето, принаймні, коли йдеться про питання російської агресії проти України. Ще одна конкретна пропозиція – прискорити формування миротворчої місії для Донбасу. На думку президента, це може стати вирішальним фактором для налагодження миру в регіоні. Створити і направити на Донбас технічну оціночну місію Порошенко попросив генерального секретаря ООН. Для цієї розмови знайшлась і інша тема. Я привіз із собою звернення до генерального секретаря ООН з проханням тиснути на Москву для звільнення українських моряків. Його підписали тисячі українців, і я виступаю від імені їх усіх. Ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».